Чергове обговорення реконструкції алеї пам'яті героїв Небесної Сотні та бійців АТО показало, громадськість і досі ображена відсутністю відкритого конкурсу на проекти. Тож найбільш активні продовжують відстоювати власне бачення і посилаються на думки родин загиблих військовослужбовців стосовно дизайну та планування алеї. Предложили стандартный проект, от которого нельзя отступать ни вправо, ни влево, хотя представители вот полка «Днепр-1» предлагают достаточно интересные коррективы. Родители погибших героев просят, чтобы даже если сохранится этот проект, чтобы фотографии наших земляков, жителей Днепропетровщины, которые погибли за свободу и независимость Украины, были здесь также представлены. За розміщення фотографій з датами життя виступають і представники духовенства. Простий список прізвищ здається їм пережитком Радянського Союзу. Для декого важливим є також створення повноцінної алеї пам'яті з увічненням не лише бійців АТО, а й волонтерського руху, роботи медиків тощо. Філософію взагалі реконструкції цієї алеї повинно війти. Перше, 26 января избиение гражданских людей здесь, возле здания обладміністрації, и мы должны об этом помнить, в том числе журналистов, которых стреляли здесь, возле здания обладміністрації. Второе, это зарождение добровольческого движения в здании обладміністрації и возле нее, это присяги, которые проходили здесь, это зарождение волонтерства, которое должно отразиться в этой аллее, это память погибшим в Небесной Сотне, это Майдан Киевский, и павшие герої в зоні АТО, самоліт, воно все має бути відображено. Під питанням стоїть і озеленення території. Адже початковий варіант проєкту передбачає, що все закатають асфальтом або викладуть плиткою. Не менш обговорюваним залишається і перенесення пам'ятних плит, і навіть входу до парку. Багато хто виступає за те, аби залишити їх на своєму місці. По цій алії люди йдуть з метою відпочити, розважитись в парку, так? І це зрозуміло, це так і повинно бути. І якщо всі ці плити будуть повернуті до цієї алеї, і матері або люди, які прийшли до цих стел, будуть стояти спиною до потоку, який розважається, мені здається, для тих людей це буде не дуже приємно і не дуже сприйматися, бо вони прийшли з іншою метою. І хоча до остаточного порозуміння не дійшли, у певних питаннях погляди деяких активістів одне з одним та представниками облдержадміністрації зійшлися. Анастасія Фесюра, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.